Стало доброю традицією впереддень святкування Дня Перемоги підводити підсумки діяльності пошукових та волонтерських загонів навчально-виховних закладів міста, проводити зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни, впорядковувати братські могили. Крім того, в нашому місті відродили грузірниця, наголосила, вітаючи учасників, начальник відділу освіти Алла Краснокутька. Ми народилися і проживаємо з вами на могутній древлянській землі, Ускладені своїми звичаями та традиціями, героїчними вчинками наших дідів і прадідів. У місті, яке в роки Великої Вітчизняної війни на 90% було стерто з лиця, але як Фенікс відродилося завдяки патріотизму, завдяки любові наших пращурів і на сьогоднішній день процвітає. Мені хочеться бути впевненою і вірити в те, що сьогодні ви тут покажете, що ви є гідна зміна наших дідів-прадідів. Проявите мужність, ерудицію, витримку і переможете самі себе. Напутні слова учасникам гри висловили і ветерани. Військово-патріотична гра складали з 7 конкурсів, зокрема огляд конкурс «Строю і пісні», метання гранати, військово-історичний конкурс. Показали свої знання школярі у долікарській допомозі, з топографічної та вогневої підготовки. А ще був спортивний конкурс. У завзятій боротьбі третє місце посіла команда 5-ї школи, другими стали учні міської гімназії. А перемогла команда юних зірністів навчально-виховного комплексу номер 12, чим ми їх і вітаємо.